Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. Так Володимир Зеленський звернувся до нації. Цитую. В День гідності та свободи зберемося на Майдані Незалежності. Там, де завжди захищали гідність і свободу. На граніті, на барикадах, під час Помаранчевої революції та Революції Гідності. Там, де ми відзначили 33-річчя Незалежності України. І там, де ми відзначимо День перемоги України. У мирному Києві, в мирній Україні, я скажу про важливе, про головне. Те, що залишилося незмінним і залишиться незмінним. Слава Україні! Героям слава!